Я не думаю, що освітяни нашої школи будуть підтримувати колег в тому плані, як вони планують там не виходити на роботу чи зробити якийсь 1 вересня якимось акцію протесту. Я думаю, що це в нашій школі, по-моєму, цього не буде. Ми отримали зарплату сьогодні за червень місяць, не сьогодні, взагалі, напередодні. Отримали за червень місяць, а так як обіцяють, що за липень виплатять, то я думаю, що таке, така заборгованість, як місяць-два, для нашої держави це не дуже, хоч це дуже-дуже складно. У нас в місті освіта є стабільною і такої потреби, щоб 1 вересня не вийти на роботу, я думаю, що немає. От. Такої потреби, і наші вчителі всі 1 вересня, школа повністю готова, вийдуть на роботу. Морально ми її підтримуємо. Дякую. От. Повністю відповідати за свій педагогічний колектив я не можу. Кожен має свою думку, є громадська організація, профспілковий комітет. Але вважаю, по всій Україні ще важче. У нас тільки виплатили за червень. Зараз мають виплачувати заробітну плату за липень. Тому наказані будуть, якщо підтримуємо в першу чергу, діти. Педагоги і так наказані в нашому суспільстві, але ми будемо працювати. Ну, якщо проаналізувати на сьогоднішній день, яка ситуація по виплаті заробітної плати в місті Луцьку і по області, то найкраще виплачується заробітна плата в місті Луцьку. Ми сьогодні платимо липень місяць. Уже кілька шкіл отримало, то я вважаю, така невеличка заборгованість, яка є на сьогоднішній день, не дає морального права нам приймати якісь акції. І мені здається, що педагоги міста Луцька, розуміючи цю ситуацію, розпочнуть нормально, організовано 1 вересня 98-99 навчального року. Але можуть пошити батьки. Скажімо, купити зелений матеріал, який прийнято в нашій школі, і з нього пошити форму. Шляхи є різні. Вже 10 година ранку, але в Луцьку поки що ми не змогли знайти, де продається шкільна форма. Який саме великий розмір для хлопців є зараз в продажу? 50-й розмір. А більший? Більших немає. Більших розмірів немає, тільки до 50-го. До 50-го. Скільки років вашому хлопчику, в який він клас піде? Піде він в сьомий клас. В сьомий клас. А які розміри костюму йому потрібні? Ну, я не знаю, йому дуже великі потреби. Він крепкий хлопчик. Ну, ціна солідна, 57 гривень. Це костюми чи окремо піджак? Тільки піджак. А ще і брюки треба купувати? Ну, в нас є брюки, з прошлого року залишилися. В уніромазі немає, у нас бордовий жакет верх і темний, і там брюки чи спідничка дівчата. Хлопці взагалі дуже важко. На базарі колись були бордові жакети, зараз немає. Якщо немає на ринку, то ми стараємося, щоб батьки заказували індивідуально. У нас цієї проблеми як такої не повинно бути. Я думаю, що в такій кількості її буде і цього року. Шкільна форма великих розмірів для школи – одна із проблем. Це дерева весь час падають, оці ветки від... Ну, відвалюються, прямо відвалюються. Повно дітей бігає, перехожі ходять. Отам ідуть електричні оці провода. Вже третій раз чи четвертий електромережі проїжджали із-за того, що світло пропадає весь час. Дзвонили в ЖЕК, дзвонили в міськвиконком. Забороняємо дітям виходити. Дійсно забороняємо того, що як тільки чуємо писк, кожен з батьків біжить і чекає, чи це не його дитина. Не дай Боже, було таке, що у нас дим стовбом стояв і летіли всі провода. Цілий день були без світла. Проблеми з пальним є, однак робота відпрацьована так, що льотчиків збирають на аеродром і методом зборів підтримують їх льотні навики, загально в плані військово-повітряних сил. Тобто, так що якщо тут на аеродромі польотів немає, це не визначає, що льотчики не літають. Ми не маємо достатнього кількості пального для того, щоб підтримувати дійсно якісний рівень нашої льотної підготовки. Але ми стараємося, ми завжди готові до бойових вильотів і будемо підтримувати
нашу обороноздатність. Луцька ескадра дійсно складається з найновішої техніки, проте, зважаючи на постійні проблеми з пальним та малу кількість вильотів, льотчики побоюються, що через деякий час виконати бойове завдання на належному рівні вони просто не зможуть. Її привезли мені з Ковільського району, звали її Зорька, вона вже покійна, немає її. І видно, її обіжали там. Не було у неї одного вуха, її собаки обгризли, рогата була. А я її окружила ласкою, знаєте, думаю, бідна, всіх боїться, ласкала її. То вона потім, як собака, охороняла мене, ходила, чесне слово, ходила за мною, і ото так, де чужий, хто підійде, так рогом. Раз і відганяє. Ревнувала так, захищала мене, від собак захищала. Я зрозуміла, що ці тварини дуже, ну як всі, люблять ласку. Вони одна на одну дивляться, вони хочуть всі бути, ну, щоб їх поважали, щоб з ними гарно поводились. Ну і я знаю, замічу одне тільки, що якщо тварину хтось обідить, от козу, вони дуже обідчиві і зло пам'ятають, вони вже до тої людини не підійде. От чому коза буває, знаєте, кажуть, от гризе дерева, то не коза винна, то хазяїн винен. Кози настільки розумні, настільки вони розуміють людську мову, що якби їх вчили математики, вони б зуміли б і рахувати. Особливість цих тварин не тільки в тому, що кожна з них яскрава особистість. Це ще і судноплавні кози. Пятнашка, давайте. Біляна, пошли. Так, Крашуля, ти теж можеш. Так, ну йди, п'ятнашка. Ну ладно, хватить. Лелека не відходить, вона на розстоянні 10 метрів в округ ходить. І ті, які направляються кози в той напрямок, куди він не бажає, щоб вони йшли, або розгадує, куди хазяйка бажає, щоб вони йшли, він звуки здає, ну, і відіодарить зубом, да. І все, кози насторожились, розворот зробили. І пішли куди потрібно. Дякуючи козам, я знаю, як пахне лоза, як пахнуть трави, як приходить рання весна і як оце починає зацвітати. Дякуючи козам. Зошити старший клас, хлопчик, то, мабуть, зошити будуть дорогі, бо всі по рублю, по рубль 60. Рублів 200, щоб зошити ті книжки і все покупляти, то буде? Так. А що плюс взуття, там вдягання, то тут взагалі багато виходить. Ну, приблизно, якщо купляти самі зошити, то вже сьогодні стало 30 гривень. Ну, книжки, взуття, кросовки, кеди перезувне, сумки, зошити. Тисяча буде, якщо не більше. Якщо не більше. Більше беруть, звісно, яка тканина краща, дорогша. Є і тканина дешевша, то вже більш таки беруть люди з села, які бідніше живуть. А хто має можливість, то бере кращу тканину, дорогші костюми. Мені дуже приємно бути присутнім на цьому заході, на заході запалення цього голубового вогню, тому що я розумію, що за цим селом будуть газифіковані і інші села. Я вам повинен сказати, все-таки, як би не було тяжко, але за останні 14 років наша Волинська область, темпи газифікації збільшились 26 разів. Я пам'ятаю, згадую, 76-80 роки у нас газифікувалося у рік приблизно 26-27 всього квартир. А практично села – це особливі якісь села, а то навіть містечка районного центру було практично неможливо пробити ліміт на газ. Хто який робив там в себе, хто євро. Хто так вставляв, хто, ну, різно, багато, більше 5 тисяч, 6, 7 і по 12 навіть давали. І я думаю, що нам вже буде набагато легше і частіше в хаті, ну, в общем, буде набагато краще. Справа була надзвичайно важка і найбільше страдала моя родина, тому що так, робочий час, який би ми би використати на благо своєї сім'ї, на роботі в школі, страдала моя школа. Я відчуваю, що з третього місця ми трошки опустилися, школа, яка була постійно в районі. Ну, але, мабуть, дуже важливу справу зробили, тому тим треба було пожертвувати. З часом, мабуть, всі втрачені позиції налагодимо. Але було важко. Ви знаєте, ніколи не думав,
що я знав, що доброго слова не зароблю, але я не чекав, що зароблю інших додаткових таких вимислів з боку своїх одних сільчан. Будуть тут вклонятися йому, бо він того заслугував. І молодята, які будуть виходити з цього будинку урочистих подій, і дітки, які новонароджені, народилися через те, що це честь і слава нашої держави. Степан Бандера був нашим провідником, політичним, оунівським провідником, який все своє життя боровся за волю України і дав нам клич, сказав, у нас нема іншої дороги, тільки брати зброю і захищати від всіх ворогів нашу Україну. І молодь дійсно відгукнулась, взяла зброю в руки, пішла боротися ні за нагороди, ні за гроші, ні за похвалу і подяку, а пішла боротись за волю України. Вони знали вже наперед, що вони всі загинуть, тому що вони не зборять ні Москву, ні Німеччину, але вони знали і те, що далі так жити не можна. Краще померти, як бути рабами. І ми, як Конгрес українських націоналістів, завжди намагаємося підтримувати такі події, бо ми є українці. Степан Бандера – це перша людина, яка підняла національний рух на заході України, а пізніше на всій Україні. Хоча багато є чуток те, що він був провокатором різних так званих акцій по знищенню українців. Це все було здійснено військами НКВС, а Степан Бандера в той час був в Німеччині. До побудови пам'ятника Степанові Бандері у Луцьку на Волині, зокрема, йшли ми теж довгі 17 років. Були дискусії, були розгляди у різних сесійних залах, у різних політичних партіях, громадських організаціях. А остаточне рішення було прийнято тоді, коли ось був створений світовий організаційний комітет по відзначенню святкових ювілейних дат, пам'ятних дат, історичних дат української нації. 1 січня наступного року ми відзначаємо 100-річчя від дня народження Степана Бандери. І тому вже цьогоріч на Волині сесія Луцької міської ради прийняла рішення про будівництво пам'ятника. Сесія Волинської обласної ради визнала рік 2008 роком Степана Бандери. І зрештою ось в цей, будемо говорити, спочатку 2008 року викристалізувалося питання будівництва і в першу чергу пам'ятника в місті Луцьку. Обласна рада звернулося ще до президента про присвоєння посмертно Степанові Бандері до 100-річчя від дня його народження звання Героя України. Тобто визначальним був за 17 років саме 2008 рік. Це поставка ячменю пивоварна, ми навчилися його вирощувати, тобто там є відповідний склад білка, повинен бути не більше того граничного норми. І це один із крупних контрактів. Зерно, ріпак продається зразу, тому що він сьогодні потрібно його реалізовувати. А з зерном спішити не будемо, тому що ще поки ціна на зерно не є та, що вона повинна відповідати дійсності, ми трошки почекаємо. А там зреалізуємо тому, хто більше заплатить. Всі Господь Боже на старості. Колись молотили то по 5, по 7 тисяч намолотили, а то на Доні, припустимо, там 9 чи 10 тисяч, то небагато. Враховуючи те, що інспекція не має прямого впливу на цінову ситуацію цін на бензин, оскільки вже 13 років в державі Україна відсутнє державне регулювання цін на нафтопродукти, і держава Україна не володіє жодним власним українським нафтопереробним заводом, де є власник держава, тому складно, напевно, в наших умовах прогнозувати подальший ріст чи зміни цін на пальне, які впливають відповідно і на продукти харчування. Скільки коштує бензин, водії дізнаються уже на АЗС. Прогнозувати ситуацію важко, ціни змінюються просто на очах. Люди їздили, так і будуть їздити. Через те, що кажуть, треба щось робити. Просто на комусь це скажеться. Ця проблема переложиться на якихось других людей. Якщо в мене щось забирають, то я змушу з когось щось більше брати. Я думаю, що виробники бензину, фірми.
штучно накручують ціни. Економіка якраз і робиться з доріг, тому що дороги – це економіка держави, котра повинна працювати завжди. Плануємо в цьому році продовжити цю ділянку робіт і дійти до повороту на Луцьк. Це якби перша ластівка після більше як 2 років затишчя повного на цій дорозі. Тут працюють реальні будівельники. Вони прозорі, вони платять всю гаму податків, яку належить платити. От такий підхід. Ми відповідаємо перед людьми, перед державою за ті речі, які відбуваються. Наша задача далі будувати, і ми це робимо. Дискримінація індивідуальних датчиків в такій вилці ціни від гривні 80 до 3,50. Ми повинні якось зменшувати ту різницю, думати, як її зменшувати. Бо в противному разі область залишиться не лише без корів, але і без молока. Тому що тенденція дуже негативна, особливо в даному секторі. Я коли вийшов на вулицю, чую запах диму. Якісь такі от соломи, те все. Вийшов, обійшов там ту сторону, дивлюся, що там нічого не горить. Але ж це є. Потім дивлюся в цю сторону. Дивлюся. Плам'я горить. Ну і, коротше говоря, ще воно як почало швидко так горіти, то воно пішло на ту сторону, до хатів туди. То ми там давай спасати, коротше говоря, що перетоє, щоб до хат не дійшло, да і все. Стерня горить. Бачимо садівниче товариство. Чи зачепило його? Зачепило в межі садівничого товариства. І на нашу територію тільки в полосу трошки зайшло. Ми своїми силами приїхали пожежні, зупинили все. Горить стерня на полях, які орендує Несвіч. Вже загасили, йде ліквідація. Йде ліквідація. А від чого зайнялося? Чи які причини? Встановлюємо. Зараз будемо встановлювати від чого. Почалося з того, що в 2004 році я приїхав сюди і зустрівся з Близнюком Михайлом Івановичем і з Панасюком Василем Ксенофонтовичем, таким так званим директором Волинського благодійного фонду, як же він, Віфанія. А Близнюк – це старший єпіскоп, так званий, по Волинської області, християн віри євангельської. Все. Я їм зробив візи, приїхали до мене в Америку, у мене жили, все, допомагали там збори робити. Приїхав і чуть в обморок не впав, що тут все замітено снігом, перекошена коробка стоїть, ні документів, нічого немає, ні складів ніяких немає, нічого, все. Але гуманітарку отримували з Німеччини, з Голландії, з Америки. У мене 30 тонн сюди завезли, невідомо, роздерибанили все, потім бросили тут дирки, запустили мишей, все перемішали, все. Там десь 30 тонн, тут 40 тонн десь. Все розкрали. Ніхто їх не арештовував, їм дали можливість скритися акуратно, культурно все, попереписувати під час кримінального провадження, попереписувати все майно. Все, що було, квартири всі, в них 6 компаній, які були під арештом, все. Зникли всі їхні акції, доля акцій, ті, що були, все. Все розтворилось. Цинічно, їм казав, ну крадіть 20%, ну 30%, ну 50%, ну не 100% вже красти. І ці люди видаються безрелігійних. Вони лідери тут релігійні і так далі. І коли їх зачіпаєш, зразу кричать, дискримінація, їх не чіпає, в них недоторканність. Мене це обурює. Я сам віруючий, тому у мене другі погляди на віру в Бога. Завдяки спортсменам в 92-му, 93-й, 94-й роки про Україну взнавали завдяки спортсменам. Якщо навіть згадати Олімпійські ігри, якщо я не помиляюсь, 92-й рік це був, вперше стяг український піднявся якраз там на Олімпіаді, завдяки цьому заговорили про Україну. Найсильніші чоловіки? В Україні, звісно. Українці. От ви спостерігаєте, так? Власне, у вас як у жінки, які емоції викликає подібні змагання? Ну це завжди захват та азарт, та підтримка. Круто, тому що все ж таки є такі чоловіки в нашій країні, які показують, що в нас сильна нація. Тобто ви погоджуєтесь з тим, що найсильніші чоловіки – це українці? Звичайно, це можна зараз побачити вживу. У нас є чудові люди, чудові землі, чудові ставки, чудова природа, гарні краєвиди і гарна
велика перспектива. Хочеться зробити все і відразу. Я чудово розумію, що так не вийде, але хочеться. В першу чергу інфраструктура, дороги, освітлення, дитячі садочки, школи. До речі, якщо брати за школу, то вже на старті початок робіт оголошується конкурс на проведення добудови нашої школи. І в Боголюбській школі реконструкція підвального приміщення під гімнастичний зал – це довгоочікуваний проєкт, який вже стартував, один стартував, а другий на старті. Об'єдналися, і зразу всім впаде дуже багато грошей, і всі все зразу пороблять. І люди, які 30 років не бачили доріг, і вже тепер за один день сільський голова має їм все поробити. Тобто претензій до голови, звичайно, дуже багато. Але ну, я хочу сказати, що нам поталанило все-таки з сільським головою. Він в нас розважливий, мудрий, стриманий, що мені в ньому імпонує, ніколи згаряча не рубає і знаходить пояснення, і саме основне відкрито вміє спілкуватися з людьми, не лукавити, не обіцяти, бо то, що це теж нелегко. Легше прийти і пообіцяти. Я завжди казала, у владі важко бути, тому що в опозиції легше. Опозиція не працюючи, критикувала і вже бонуси собі заробила. А влада скільки не робила, і все ще мало, мало і мало. Скажу, село дуже хороше. Я працюю тут. Можу сказати, що я пишаюся. Всі, можна сказати, громада наша дуже добра, вічлива. Люди, чим більше ми стараємося для людей, тим більше вони відзиваються. Хочу сказати, що щиро вдячна нашому сільському голові, голові колгоспу Євгенію Олексійовичу, сільському голові Боярському Валерію Федоровичу. Дійсно стараються, роблять для людей. Хочемо зробити це свято для громади. Добрий вечір, дівчина, боя ще, боя ще й не спав. Ой, на горі жита много половина зеленого, пішли його дівки жати та й забулися. Мир Україні, Божого благословення, доброго порядку. Щоб наші чиновники почули нас, простих людей. На заходи в умовах пандемії, викликаної COVID-19, від держави кошти не надходили. Міський бюджет вирішував це все. На сьогоднішній день вже із міського бюджету на придбання засобів захисту індивідуального і засобів безпеки скеровано 2 мільйони 613 тисяч 403 гривні. Перші четверті класи прийдуть на 9:30, далі буде середня школа 5-8 класи, вони прийдуть на другий урок, і старшокласники вже прийдуть на третій урок, це буде 10:20. Таким чином, оцей великий просторий вестибюль буде по санітарних нормах якраз достатній для того, щоб велика кількість дітей спокійно собі перезулася, передягнулася, залишила свої речі в гардеробі і в супроводі класних керівників піднялася наверх до своїх кабінетів. В ідеалі це ось має бути така ситуація, коли кожна дитина сидить за своєю партою і між нами відстань не менше 1.5 метра. У нас при таких випадках є підозра на африканську чуму свиней. Значить, в Києві результати проведені не підтвердилось захворювання. І інші захворювання на сьогоднішній день, ті, що проводили пастерльоз і бешиха, теж не підтвердилось захворювання. На сьогоднішній день проводиться ще дослідження кормів, ну тому що була підозра отруєння кормами. На сьогоднішній день там ситуація стабільна, свині здорові, і сьогодні відгрузка йде здорових свиней під наглядом Держпродспоживслужби спеціалістів. Значить, в них закінчився технологічний процес, тобто відгодівлі свиней, і вони вправі це здавати. Так як на сьогоднішній день і ваше право здавати ці свині, чи продавати, чи для себе колоти для себе для споживання. Це територія лісу, вона визначена моїми знаками. На цій території є заборонення Федоровича тих колишніх тих тварин, які мали інфекційне захворювання, що вони можуть через десятки тисяч років себе проявити. То як би нанести, ну, знову огородити чи окопати цю територію цього скотомогильника, щоб навіть і станиці не могло до розповсюдження оцеї інфекційної зарази. Ці всі місця на сьогоднішній день, де обозначені і були захоронення, вони нанесені
вас на картах повинні були б, і визначаються. Ми вимоги поставили такі, про те, що там має бути це місце, не може бути тільки заліснене, заборонені там постройки, і постійно там має бути стояти стовпчик, обозначений це місце, де проводилися захоронення, для того, щоб не проводилися там, не використовувалися як риля, посіви і будівництво, дозволяється тільки заліснити це місце. Вода холодна була, типу, помитися теж вони толком не могли. Вже потім, в п'ятницю ввечері чи в суботу, вже не пам'ятаю точно день, включили теплу воду, да, діти нормально помилися. До цього часу діти обходилися вологими серветками. От я своїй дитині дала велику упаковку серветками. Ви розумієте, це дівчинка, їй треба, ну всім якби треба митися, але ну, вологими серветками це не варіант. Туалетного паперу у них теж не було. Той, що я дала туалетний папір, тим вона користувалася, і всі дівчата користувалися в кімнаті. Ввечері дзвонить, вибачте за деталі. Мама, я хочу какати, мені немає чим витертись. Кажу, тобто? Кажу, а я ж тобі папір дала. Каже, а ми ж його використали. Кажу, то я використала. Кажу, а що вас вам не ставлять? Каже, ні, не ставлять. Каже, ми своїм користувалися. Безпосередньо я дзвонила до своєї дитини, питалася. Кажу, доч, що ви їли? Макарони, ковбаса. Кажу, ну, кажу, а пити, що там було пити? Нічого не було. Кажу, тобто, може ти не бачила? Кажу, ну якщо є чай, то нам ставили. Їм в перший день раз чай поставили. Далі вони 3 дні були без чаю, без води. Води, питної води навіть не було, на минуточку. В обід дзвоню, доч, що ти їла? Картошка була в них, ну, типу, картопле пюре і сосиски, да? Щось типу такого. В них або колбаса, або сосиски були. Кажу, а пити що було? Не давали пити. Це вона вже дзвонить, плаче, мам, я хочу пити, чим мені запити? Картошка була сольона. Кажу, ну піди води купи. Пішла вона, купила водички, 50 гривень 0,5. Ага, сама купляла, да, піти на воду. Да, да. Ввечері, доч, що ти їла? Це був четвер. В неї в мисці були макарони і була картошка. Тобто оце, що давали зранку, те, що давали в обід, їх ввечері положили в місці в одну миску. Один раз в день. Один раз в день? Довго гуляли? А далі чим ви займалися? В кімнатах. Якщо мені будуть платити пенсії хоч половину, як в Польщі, я вже не кажу там в Америці чи там де, чи в Германії, як половину пенсії, як в Польщі, я тут сидіти не буду. Я ж продаю світово, якщо на дачі вирішу гроші, то лишняк продаю. Розумієте? Будуть мені платити половину, 50% то, що в Польщі. Я тут сидіти не буду, чесно вам кажу. А то як мені не вистачає, 200-300 не вистачає мені на життя, то я мушу тут продати якось кілограм чи два. Ну хай нам місце якесь відведуть, хай там внизу зроблять якісь лавки. Будемо платити? Я не кажу, будемо платити, як на базарі. Тільки на базарі, 30 гривень платять. Я буду платити 30 гривень. Ви знаєте, наскільки це втомливо? Це настільки втомливо, що я приходжу додому, вже нічого робити не можу. Це дуже втомлює. Люди енергію забирають. Але держава, на жаль, обманула з пенсією дуже сильно. Я державний службовець. Пенсія повинна була бути хороша. По закону треба було, щоб під час підвищення окладів робити перерахунок пенсій пенсіонерам. Але Яценюк із Гройсманом вирішили, що цього не треба робити. Не можна торгувати молоком з брудної пляшки на 30-градусній спеці. Не можна залишати після себе картон, целофан, сміття. Не можна підкидати людям в двори залишки непроданої продукції. Якщо ви тих людей, які там торгують, змогли переконати піти і припинити порушення правил благоустрою міста, знайшлась одна людина, яка категорично відмовляється, ну треба було інспектору муніципальної варти дати тих 100 гривень, купити в неї відро яблук чи ту петрушку. І все, і таким чином її забрати. Я би вам потім цих 100 гривень віддав. Ну не треба доводити сьогодні ситуацію до такої точки кипіння. По території філії Кам'якаширське лісове господарство прийшов бурлом. Він охопив приблизно 6 лісництв різної інтенсивності. Суцільні санітарні рубки в подальшому, як вони будуть, пройдуть всі інстанції, всі дозвола, зрубані і заліснені в обов'язковому порядку в наступному році. Це насадження сосни, вік його близько 60 років. Це насадження знаходиться біля самого села. Це насадження могло ще рости і рости, але
сталася така неприємність. Ці дерева вже включені в рубку, вже пройдені всі дозвільні документи. Тут пройде очистка, це буде на цьому місці якраз буде суцільна санітарна вирубка. Лісівники завжди йдуть на допомогу, і в даному випадку вони пообіцяли, що будуть йти на допомогу людям. Очікуємо позитивної відповіді і взаємодопомоги.